часомірять із ясен понабряклих землі, часопростори душ розпростерті у небо, кригу рвуться зрухомити, дати весні йти крізь себе островами ночей, океанами днів, повним вдихом вдихань, що від вдихувань соком заливаються дзвоном, і грушами бань упадають у пам'яті око, розпікаються долі, до жару світінь проступають краї над вогнями, і стираються плями на сонці, як тінь, коли звук перестрибує ями.